Як зробити своє місто взнаваним та цікавим для гостей? Популяризувати Миколаїв за допомогою звичайних поштових листівок намагається молода мисткиня Юлія Поліщук. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького авторка презентувала нову серію поштівок «Миколаїв, я люблю тебе». Перші 5 листівок із зображенням вежі Шухова з'явилися під час реалізації проєкту «Джерело Миколаєва». Згодом інші міські пам'ятки та об'єкти, відомі кожному з дитинства, продовжили започатковану серію. Звичайна ідея з'явилася давно, вона просто кружляла буквально в повітрі, тому що в Миколаєві відчувається нестача саме от таких якихось сувенірних листівок. На кожній листівці на фоні пам'ятки чи пейзажу присутні двоє – хлопець і дівчина. До того ж можна прочитати цікавий історичний факт. За словами автора, проєкт «Миколаїв, я люблю тебе» невичерпний. Він став результатом творчої співпраці миколаївських поетів та інтернет-порталу про культуру і соціальне життя Миколаєва. Але наразі наклад поштівок невеликий. Юлія друкує його власним коштом, тож презентація – це можливість дати життя наступним листівкам. Далі за отримані гроші я додрукую, так би мовити, другий такий самий невеличкий тираж, все друкується в цифрі, це не в офсеті, тут немає тисяч штук. Через свої роботи художниця намагається привернути більше уваги до тих міст, які, на її думку, потребують кращого ставлення городян, можливо, навіть дещо незвичного. А вони є для нас дуже звичними, ми проходимо повз них кожного дня. Але водночас будь-який з них може стати символом Миколаєва, біля якого можна, в принципі, призначити побачення романтичне або романтичну прогулянку влаштувати. А лірична поезія миколаївських авторів Сергія Коломійця, Світлани Чебанової, Олексія Перо, Вікторії Кулікової, Олега Дороша та В'ячеслава Рогова додавала презентації романтичного шлейфу. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.